9 в Україні. Час оглянути усі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 6 порушень режиму тиші було на сході країни минулої доби. Ворог вів вогонь переважно із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Обстрілювали Нью-Йорк, Новоолександрівку, Світлодарськ та Луганське. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає, повідомили у штабі. Противник застосовує важкі міномети навіть і посеред дня. Армійці кажуть, це через нещодавні ротації у ворожому війську. Наш Руслан Сміщук поспілкувався з українськими оборонцями. Луганщина. Українські позиції навпроти тимчасово окупованого Первомайська. Це стабільно напружений напрямок. Ворог влаштував потужний обстріл наших оборонців. Було трошки навіть вдачно такого, деякі моменти. З мінометів стріляли, з стрілецької зброї. По-різному буває. Гатили з заборонених мінометів просто посеред білого дня, що зазвичай відбувається нечасто, розповідають армійці. Після влучання перших мін ворог дещо коригував вогонь і атакував знову. 14.30 був перший прильот, це були міни. Перший, другий без 15. І так в течение дня, потім, після обіду, почався обстріл. Обстріл був мінометний, потім гранатомети, СПГ ще додали. Вояки розповідають, супротивник обстріляв майже всю смугу їхньої відповідальності, накриваючи і центр, і фланги. Утім, без особливого результату. Що сусідні позиції зліва і справа, ну, іменно, по, можна сказати, по всьому нашому розмежуванню. В пределах слышно було, що 5-10 кілометрів від нас лежились. Таку активність пов'язують із нещодавньою ротацією ворога. Навпроти українських позицій до бою стали свіжі сили. За останній період, там, останній тиждень часу, тобто, ну, такі обстріли, вони якби регулярні відбуваються часто. Невдовзі маємо нагоду пересвідчитися в цьому особисто. Зав'язується черговий стрілецький бій. І це тоді, коли тут, поблизу передової, постійно чергують патрулі ОБСЄ. І якщо на інших напрямках це часто стримує супротивника, то тут – ні. Спостерігачі, які є, воно, ну, ніяк не впливає на них, взагалі ніяк. Тобто вони, то, що вони задумали, то вони і роблять. Значить, вони задумали, там обстріл має бути в такій-то годині, значить, він і буде тут. Що ж до загальної ситуації на лінії фронту, за минулу добу кількість ворожих обстрілів дещо збільшилася. Однак без поранених і втрат серед українських вояків. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». США планують провести нові переговори за участі низки країн НАТО і Росії, аби обговорити подальші кроки щодо деескалації на українських кордонах. Про це заявив президент США Джо Байден. Серед іншого, обговорять так зване занепокоєння Росії щодо ймовірного розширення НАТО на Схід. При цьому Байден заявив, що розміщення американських військ на території України для запобігання потенційному вторгненню Росії наразі не розглядають. Термінове обговорення українського питання влаштували у британському парламенті. Депутати викликали на засідання представника Міністерства закордонних справ країни, щоб дізнатися про дії уряду в разі нападу РФ на Україну. Тож, як реагуватиме Велика Британія на можливе вторгнення, з Лондона розкаже Світлана Чернецька. Зазвичай порядок денний парламенту готують завчасно, але в разі термінових подій депутатам дозволено вносити зміни. Зокрема, за згоди спікера можна невідкладно викликати на трибуну будь-якого міністра чи заступника. Цього разу причиною для нагальних дебатів стало українське питання. Путін намагатиметься досягти трьох цілей за час останнього десятиліття при владі. По-перше, розчленувати Україну. Влітку він сам говорив, що не поважає її кордони. По-друге, розгромити єдність НАТО. І по-третє, зацементувати російську ідентичність як держави, що є ворожою та протилежною Заходові. Саме консерватор Боб Сілі став ініціатором термінового обговорення. Каже, вже за кілька тижнів може розгорітися масштабна війна в Східній Європі. Тож Велика Британія має бути готовою до швидкої відповіді на ситуацію. І в уряді із цим погоджується. Велика Британія має чітку позицію. Будь-яке воєнне вторгнення до України було б стратегічною помилкою. Російському уряду слід очікувати серйозних наслідків.
Щоправда, депутати так і не почули, як далеко готовий зайти уряд в питанні майбутніх санкцій. Парламентарі наполягають, що бити треба по найболючіших місцях. Насамперед, це зупинка газопроводу «Північний потік-2», який іде в обхід України. І бути готовими до такого радикального кроку, як від'єднання Росії від міжнародної платіжної системи SWIFT. А паралельно треба посилювати допомогу Україні. Чи не вважає уряд, що потрібно збільшити підтримку не лише українських сил на Донбасі, але й тих, хто захищає українські порти Чорного моря від можливого вторгнення з окупованого Криму? Лише за минулий рік Лондон надав Києву понад 50 мільйонів доларів допомоги, а британські вояки провели тренування за участі приблизно 20 тисяч українських солдатів та офіцерів. Росія повинна дотримуватися принципів і зобов'язань ОБСЄ, які вона підписала за власної згоди і які порушує, посилюючи агресію щодо України. Уряд також запевнив, що й далі підтримуватиме вступ України до НАТО і тісно співпрацюватиме з Києвом. Наприклад, міністри закордонних справ двох країн зустрінуться в новому форматі. Уперше у Лондоні відбувається так званий британсько-український стратегічний діалог. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Семеро людей залишаються у лікарні внаслідок ДТП на Тернопільщині. Загрози їхньому життю немає, повідомили у ДСНС. Аварія сталася напередодні увечері. Дорогу не поділили легковик і рейсовий автобус. Останній їхав із Тернополя до Кременця. Аби дістати усіх постраждалих, надзвичайники спецінструментами розрізали побиті машини. Усі обставини пригоди з'ясовують правоохоронці. 148 населених пунктів у 5 регіонах знеструмлено через негоду. Найбільше мокрий сніг та крижаний дощ дошкуляв мешканців Київщини, повідомили у ДСНС. Через ожеледицю на Рівненщині тимчасово обмежили рух транспорту. Понад 2,5 години на територію регіону поліція не впускала фури ваговози. Усе для того, аби уникнути довжелезних заторів. Надвечір дорожнє полотно перетворилося на справжню ковзанку, і хоч його посипали сіллю, проте вона не встигала розплавити ожеледицю. Обмеження руху зняли лише після 10-ї вечора. На окремих ділянках зараз від патрульних надходить інформація про те, що при температурі повітря мінус 6 розпочались опади у вигляді дощу і, власне, дуже високий ризик утворення ожеледиці, відповідно, небезпеки на дорозі. Тому всі працюють над тим, щоб забезпечити безпечний і комфортний проїзд мережею державних доріг в Рівненській області. Майже 12,5 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 465 пацієнтів померли, одужало майже 25 тисяч людей. За даними Міністерства охорони здоров'я, найбільше інфікувань у Києві, на Донеччині та у Запорізькій області. У рейд вулиці Микропивницького вирушили правоохоронці. У регіоні від понеділка посилили обмеження, як люди їх сприймають та чи готові дотримувати. Наші кореспонденти дізнавалися. У ТРЦ, кафе, ресторанах, магазинах можуть перебувати лише вакциновані, хоча б однією дозою. Альтернатива – негативний тест або довідка про нещодавнє одужання. Чи дотримуються жителі Кропивницького нових правил? Вирушаємо в рейд із поліцейськими та співробітниками Держпродспоживслужби. З 6 грудня діють нові правила. Перевіряємо заклади торгівлі, розважальні заклади на предмет того, чи мають право особи здійснювати безпосередню участь у цьому процесі і на наявність сертифікатів безпосередньо, чи є вони в наявності. Вакциновані, да, чи вакциновані особи, чи не вакциновані. У продавчині цього магазину сертифікат є. Кав'ярня навпроти теж працює за правилами. Кажуть, документи перевіряють і у відвідувачів. Хоча це вже позначилось на прибутках. Я сам переболів, тому я розумію, ну, цю проблему. Але ж є такі справи, що, ну, як бачите, у нас сьогодні трошки не так зайнято. Оце є питання, як ми будемо завтра жити. Та не всі охоче дають документи на перевірку. Ось у цій крамниці продавчиня робити це відмовилась. Ви вакциновані? Ну, це медична перевірка. Ну, ви для того, щоб здійснювати торгівлю, ви повинні мати при собі відповідний сертифікат про те, що ви вакциновані.
але на даний момент його немає. У сусідньому магазині ситуація схожа. Усі порушення правоохоронці фіксують. Якщо їх не виправлять, на власників закладів складуть адмінпротоколи. А тоді їх чекає вже й штраф – 17 тисяч гривень. На даний час протоколи не складались. Постійно проводиться профілактична робота. Поступово ми перевіряємо і в подальшому я сподіваюся, що все буде добре і наша територія буде захищена. Посилення карантинних вимог найбільше відчув малий бізнес. Попри те, що на місцевому ринку в Кропивницькому усі з сертифікатами, покупців тут все одно небагато. Купівельна спроможність у людей ще дуже мала, дуже слаба. Ось буває годину-півтори стоїмо, взагалі ніхто не підходить. Дуже. А тепер ще оце податки будуть підніматися, оце ж не знаю, що взагалі буде. До позначки хоча б 70% вакцинованих Кіровоградщині ще далеко. У регіоні щеплена менше, ніж третина населення. До того, уже другий тиждень поспіль в обласному департаменті охорони здоров'я фіксують стрімке зменшення охочих імунізуватися. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. Новий штам ковіду «Омікрон» не викликає ускладнень, заявили в Американському центрі з контролю та профілактики захворювань. За їхніми даними, усі виявлені у США випадки мають легку форму. Переважні симптоми – кашель, закладеність носа та слабкість. «Омікрон» зафіксували близько півсотні американців, із них більшість були вакциновані. Одну людину довелося доправити до лікарні. Водночас дослідження нового штаму у США тривають. Сенат США скасував обов'язкову вакцинацію для працівників приватних компаній. Законопроєкт підтримали 52 сенатори проти 48. Розпорядження Байдена щодо вакцинації мало набути чинності 4 січня. У республіканській партії наголошують, ця вимога перевищує повноваження з боку федерального уряду та створює додаткове навантаження на компанії і підприємства. А питання вакцинації має вирішувати кожний американець особисто. Бразилія не вимагатиме сертифікатів про вакцинацію для в'їзду в країну. В Мінохорони здоров'я заявили, що не хочуть поділяти людей за ознакою щеплення. Утім, прибулі таки мають відбути 5-денний карантин та зробити ПЛР-тест. Щоправда, йдеться лише про іноземців, які приїжджають до країни з туристичною метою. Досі при в'їзді вимагали лише негативний тест на ковід. Чехія відправить військових до Польщі, аби охороняти кордони з Білоруссю. Відповідне рішення ухвалив уряд республіки. До польсько-білоруського кордону вирушать 150 військовослужбовців. Протягом півроку солдати матимуть змогу перебувати у Польщі. Раніше в країні вже розгорнули свої війська Велика Британія і Естонія. Разом вони стримуватимуть атаки мігрантів з боку Білорусі, а також зміцнюватимуть огорожу. У Національному художньому музеї відкрили експозицію, присвячену Міжнародному дню боротьби з корупцією, який відзначають сьогодні. Через змінені класичні картини сучасні художники показують, як корупція впливає на життя кожного українця. Побувала на відкритті і наша Лариса Золотарюк. Ми знаходилися на місці нашої першої експозиції, де зазвичай висить картина Сергія Васильківського «Козаки в степу». Але сьогодні козаки постануть перед незаконною забудовою. Проєкт «Корупціонізм» – спосіб привернути увагу тисяч людей до теми корупції та поговорити з ними про це мовою мистецтва. Адже наслідки зловживань впливають на життя кожного українця. Незаконна забудова чи паркування, вирубування лісів, що спричиняє екологічні катастрофи, занедбана залізниця тощо. Головна штука – це привернути увагу до проблеми. Через картини це виходить дуже вдало. Я знаю кейси, і ви їх так само знаєте, коли, наприклад, на Трухановому острові метеостанцію якимось чином переобладнують, будують там великий багатоповерховий будинок, потім його намагаються продати. На виставці представлено 5 картин. Їх створила група молодих художників за 5 днів. Вони отримали цифрові копії від музею, переосмислили ці роботи і додали до них елементи чи прояви корупції, з якими ми нині зустрічаємося. Ви різко перескакуєте з 19-го сторіччя в 21-е сторіччя, так? І ви фактично, це емоційно буде збивати вас з того настрою, з яким ви прийшли до музею. І саме ця емоція буде заставляти вас замислюватися.
Ідея проєкту належить антикорупційній ініціативі Європейського Союзу в Україні. Ми нагадуємо громадянам про те, що корупція, на жаль, досі існує, але попри те, Україна робить значні успіхи у цій боротьбі. І більше того, ми маємо велику кількість інструментів, за допомогою яких не лише журналісти, розслідувачі чи детективи НАБУ можуть протистояти корупціонерам, а кожен з нас з вами може долучатися до цієї боротьби. А саме, перевіряти державні закупівлі на онлайн-платформі «Прозоро», бути викривачем та повідомляти про хабарі чи інші корупційні злочини до НАБУ та САП. А щодо картин, представлених на експозиції? Вони залишаться у власності антикорупційної ініціативи ЄС, і ми сподіваємося, що ми далі зможемо їх показувати громадянам. Проте саме в Національному художньому музеї України виставка триватиме лише до 12 грудня. Лариса Золотарюк, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Різдвяна прикраса – будинок. У Німеччині чоловік підсвітив свою оселю 40 тисячами вогнів. Та нарікає, така кількість лампочок – це ще не максимум. Скільки ж вогнів бачив будинок німця раніше, та що ще цікавого є на його подвір'ї, розкажуть мої колеги. Різдво – це святий час. Вислів, який Леон Шіпер сприймає дуже серйозно. Щороку в грудні чоловік запалює у своєму будинку й саду тисячі вогнів, створюючи льодові пейзажі та різдвяні прикраси різних форм і кольорів. Та цьогоріч на Мозельштрасе 12 довелося трішки впустити темряву через пандемію. На задньому дворі зазвичай горять 130 тисяч лампочок. Та цьогоріч там порожньо. А перед будинком запалили 40 тисяч вогнів. Це набагато менше, проте краще, ніж нічого. Ілюмінацію у дворі вперше створив батько Шіперса 20 років тому. Розпочинав із маленьких прикрас, а з руками створив фігури Санта-Клауса-танцівника, лося, що визирає з труби, північних оленів, білих ведмедів із північного полюса тощо. На подвір'ї Шіперса є навіть глінтвейна. Тут господар розливає напої. Зазвичай різдвяний бар у новорічний період відвідують близько 80 гостей щодня. У попередні роки ми відчиняли нашу глінтвейну щодня. Проте цьогоріч можемо працювати лише у вихідні з 5 до 8 години вечора, оскільки відвідувачів обмаль. Попри зменшення вогнів, будинок Шіперса – окрема різдвяна окраса міста. Чого варте лише 7-метрове дерево, на якому сяють 10 тисяч лампочок. І є ще одна перевага. Зазвичай, аби встигнути до свята, Шіперс прикрашає будинок із вересня. Цього року господар розпочав пізніше. Вікторія Парфеюк, новини, телеканал Інтер. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся у півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам дня і бережіть себе.